Обіцяна, анонсована і недоступна. Від початку березня в Україні працює державна програма «Іпотека» під 7% річних. В уряді запевняли, що скористатися нею може будь-хто. Тож наші журналісти вирішили перевірити і пішли одразу у декілька банків. Що із того вийшло і чому виявилося, що дешева іпотека – історія не для всіх? Дивіться. Іпотека під 7% річних. Перший внесок – 15%. Умови вигідні та спершу кредит має погодити банк. Чи готові там позичати гроші? Зараз перевіримо. У програмі «Доступна іпотека» беруть участь наразі 7 банків. Вони можуть видавати кредит на своїх умовах, а держава компенсуватиме частину ставки, так, аби позичальник платив лише 7%. Вирушаємо на консультацію в одну з фінустанов і одразу сюрприз. З'ясувалося, аванс по кредиту аж ніяк не 15%, як обіцяють в урядовій програмі. 30%? Іпотеку тут дають щонайдовше на 20 років. Житло має бути площею не більшою, як 50 квадратів і не дорожчим за 2 мільйони гривень. У ще одному банку мене одразу зорієнтували, скільки треба заробляти, щоб отримати позику. Візьмемо, допустим, квартира коштує 1 мільйон. Щомісячний платіж приблизно 10-12 тисяч, то зарплата має бути офіційна чистого доходу не менше, ніж десь 20-25 тисяч. Окрім того, поцікавилися, чи маю я вже квартиру, якщо у власності хоч якісь квадратні метри, у позиці відмовлять. А от ставка може зрости, навіть якщо вам погодили кредит під пільгові 7%. Це пільговий відсоток. Він діє при всіх зберіганнях умов договору. Ви заплатили в листопаді, в грудні вам треба зробити наступний платіж. Щось у вас не вийшло, там десь затримали зарплату і ще щось. Відсоткова ставка наразі після 30 днів неуплати міняється на фіксовану 12,85. За програмою є вимоги і до житла. Нерухомість має бути новою або не старшою за 3 роки. А от у банках висунули ще одну умову. Квартира має бути вже добудованою. Фахівці пояснюють, кредитори не хочуть ризикувати з довгобудами. Держава компенсує тільки різницю відсоткові ставки. А ризик неповернення кредиту та ризик того, що будинок не буде побудований, відповідно, він залишається так чи інакше фактично на банку. І це одна з головних проблем – знайти недороге житло до 50 квадратів у готовому будинку не так уже й легко. Забудовники кажуть, вигідні квартири розбирають ще на етапі будівництва. Вже обмежена кількість пропозицій в будинку, який до введення в експлуатацію. 3-кімнатні, 4 квартири на зараз залишилися, 2-й поверх. Якщо 2-кімнатні, то 1 квартира, 25-й поверх на сьогодні, площею 78,64, 20 тисяч за квадрат. Та навіть якщо з житлом пощастить і банк кредит погодить, підводні камені не закінчуються. Держава може припинити компенсувати банкам пільгові ставки. Ключовий ризик цієї програми – це те, що у нас іноді буває так, що народні депутати не записують в подальші бюджети фінансування тих чи інших програм, про які широко було домовлено колись раніше. У такому разі позичальник залишиться сам на сам із банком і його справжньою, а не пільговою кредитною ставкою. Анна Філь, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».